Жити поруч із принадами природи і встигати в центр міста у справах. Така мрія втілюється в реальність завдяки житловому комплексу Life Story. Девелоперська компанія Lev Development наголошує, що крім традиційних цінностей високої якості та надійності, впроваджує також і концепцію здорового способу життя. Подробиці дізнавались наші журналісти. Покупці нерухомості у містах все більше воліють до факторів наявності свіжого повітря, водойми і зелених зон для відпочинку поруч із домом. Саме тому Lev Development запустила будівництво та продаж квартир у житловому комплексі Life Story, що неподалік парку Феофанія у Голосіївському районі. Клієнти розповідають, довго чекали компанію з бездоганною репутацією. Вони строять історію, і я думаю, що буде за ними історія в нас. Вірив, якось повірив цього забудовника. І ми тут придбали жильо. На столичному ринку компанія реалізує свій перший проєкт. Тім, реноме Lev Development без нарікань. Вже реалізовані проєкти у Львові стали надійною причиною довіряти девелоперу. Між тим, у Києві в компанії вирішили акцентувати увагу на пропаганді здорового способу життя. Ця концепція відображається в покупцях. Багато клієнтів, які катаються на велосипедах, займаються різними видами спорту. Дуже приємно, що це клієнти, які проживають в цьому районі, яким близькі цінності, які ми закладали з самого початку в концепцію даного житлового комплексу. Це здоровий спосіб життя, це активний рух і розумне використання і турбота про місто. Василь Варга додає, більшість клієнтів асоціює себе з проживанням у комплексі, а не купує приміщення для здачі в оренду. Сучасні містяни знаходяться у тренді турботи про себе і про місто. А поки архітектурне бюро IVG Group піклується про гарні фасади концептуального житлового комплексу Life Story, природа вже потурбувалась про майбутніх мешканців. Є де на велосипедах покататися. Парк Феофанія, просто розширений, велодорожки. Все для людей. Парк Феофанія в нас, знає весь Київ. По одним причинам, тому що він на даний момент самий зелений парк міста Києва. Також вже затверджено детальний план території, який не передбачає хаотичних забудов. Усі інвестори можуть дізнатись, як буде розвиватись мікрорайон протягом наступного покоління. Як ви бачите, на даному етапі, у нас вже тривають монолітні роботи, ліємо четвертий поверх моноліту першої секції, також вже залили свайне поле під другу секцію, скоро будемо лити бетонну подушку, і ближчим часом мають розпочати свою роботу муляри з перекладки зовнішніх стін. Окрім будівництва житлового комплексу «Мрія», компанія Lev Development активно займається розвитком нових проєктів. Найближчим часом будуть найцікавіші анонси як у Києві, так і у інших регіонах України. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк. Новини «Правда» тут.